Собираю подводную лодку из Лего. Для нього це персональний задача номер 3. І ось це четверта команда. У Прометея 6,5 хвилин у бонусі грати баскетболістового. Орен дуже довго працював, але все ж публіку передачу Зеберс примудрився не зубити кошика. Лукашов намагався зіграти та Аудіаса і теж лише новою перервали цю передачу баскетболістового. Продовжує атакувати Прометей. Повертає Лукашов на Санона, тут у зворотньому напрямку пасує. М'яч в руках все ж у Кеннеді. Ну і Тайо Діас. Складний кидок, але ми знаємо, що Тай часто закидає саме такі кидки, втім на цей раз не щастить. Гравцю Прометея не влучає також і Юцькас. М'яч після підбирання знову у володінні команди гостей. Лукашов. На Кеннеді не поспішає команда Гінзбурга. Проходить передача на Одіасе. Що буде робити Одіасе? По зовнішньому радіусу розгортається і влучає. Відповідає Огре. Короче, всем пока, ждите новое видео.